Українська земля багата на унікальні історичні знахідки. На Мамайгорі, що на Запоріжжі, археологи відкопали золотий скіфський меч Акінак, який не траплявся українським копачам більше сотні років. У стародавньому похованні також виявили інші артефакти, прикраси та амфори. І чи не вперше усі ці унікальні експонати не поїхали до столиці, а лишилися у музеї містечка Кам'янка, біля якого і були знайдені. І ось тепер блиск золота, якому понад 2000 років, можуть оцінити місцеві поціновувачі історії. Маленький музей містечка Кам'янка-Дніпровська на Запоріжжі зірвав джекпот. Під склом на червоному полотні унікальні артефакти, яким зо 2,5 тисячі років. Їх знайшли запорізькі археологи на Мамайгорі. Це найбільший у Європі комплекс стародавніх поховань на березі Каховського водосховища. Упродовж десятків років науковці знаходять тут унікальні речі. Остання така експедиційна удача – скіфський меч Акінак, оздоблений золотом. Один аналог був найден ровно 100 лет тому назад, в 1899 году, в Сумской области. Разом із мечем археологи знайшли золоті прикраси. Усе це, ймовірно, належало воїну юнакові років 20, останки якого поряд. Вочевидь, він прислужував комусь поважнішому. Утім, могила господаря розграбована. Попередньо можна сказати, що це був зброєносець. Так що можна уявити, які коштовності знаходились безпосередньо у його володарі. Зазвичай таким артефактом була одна дорога у Київ, але ці залишили у регіоні, де вони були знайдені. Зважаючи на цінність експонатів, довелося витратити 300 тисяч гривень на посилення безпеки у музеї. Під цю знахідку нам дали досить багато такі субвенцій, і ми змогли зробити хорошу систему безпеки. Та чи не найбільше науковців тішить не блиск золота, а неочікувана знахідка – майже непримітна грецька амфора. Вона свідчить про те, що скіфи оселилися тут значно раніше, ніж вважалося досі. Андрій Почтів, Артем Деженков, «Факти ICTV».